Трьом жителям Миколаєва посилили міру покарання. У краєзнавчому музеї назвали переможців акції «День музейного селфі». Херсонським апеляційним судом посилено міру покарання щодо трьох жителів Миколаєва, які посягали на територіальну цілісність і недоторканність України та пропагували створення фейкової Миколаївської народної республіки. Співробітники СБУ встановили, що за завданням російських спецслужб чоловіки брали участь у підготовці пропагандистських акцій до відзначення на Миколаївщині Дня Незалежності. Зокрема, вони виготовили та планували поширити у місцях масового скупчення людей листівки із закликами приєднатися до терористичної Новоросії, а також агітували підтримати проросійські формування на сході країни. Один із організаторів – колишній співробітник Міністерства внутрішніх справ, визнаний винним за частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України та частиною 1 статті 263 і засуджений до 6 років позбавлення волі. Ще два учасники групи засуджені до 5 років позбавлення волі. Це давно очікуване рішення і Служби безпеки України, і прокуратури Миколаївської області. Давно очікуване рішення суду. Було пророблено величезна кількість роботи для того, щоб і оперативниками, і прокурорами для того, щоб довести винуватість вказаних осіб. І очевидно, всі, думаю, погодяться зі мною, що злочини проти держави мають бути покарані саме у вигляді реального терміну ув'язнення. Тут хочу особливо підкреслити роль наших партнерів з прокуратури, які після вироку суду першої інстанції вжили додаткових заходів і підкреслили безперечну винуватість цих трьох осіб. Один з захисників засуджених, Анатолій Секер, з рішенням суду не згоден. Звісно, ми не згодні. Ми будемо писати скарги та протести у всі інстанції і у всі суди з прав людини. Тут грубі порушення прав людини. Дуже грубі, підкреслюю. Всупереч всім нормам права, закону, Конституції. Тобто незрозуміло, для чого це було зроблено. Вже давно немає загрози, вже давно Майдан минув. І зараз у наш час незрозуміло, для чого. 107 уподобань за перше місце, 102 за друге, 87 за третє, а також переможниця, яка зробила 18 селфі майже у кожній залі. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї оголосили переможці акції «День музейного селфі». Олег Дорош посів друге місце в акції «День музейного селфі», набравши 102 уподобання у Фейсбуці. Чоловік сфотографувався на фоні експонату «Дрім Сіті». Олег Дорош говорить, робити селфі він не любить, взяв участь в акції, щоб виграти книгу про старофлотські казарми. Там царує особлива атмосфера, мені взагалі приємно там знаходитись і ніби відчуття, ніби ти в дитинстві і все так гарно, чудово і райдужно. Я взагалі вважаю, що Dream City – це у Миколаєві. От я журналістом так само працюю, зараз роблю матеріал, і в нас така штука, як чудеса, грубо кажучи, якісь чудеса Миколаєва, так, якісь цікавинки, цікаві місця, які для Миколаєва є унікальні, і тому Dream City унікальний, наскільки ми знаємо, не тільки для Миколаєва, так, а в усій Україні. Це одна з найбільших залізних мініатюрних доріг. І приїжджають люди з інших країн, які дуже цікавляться саме подивитись на Dream City. Антоніна Зимовнова, завідувачка науково-просвітницьким відео Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Говорить, переможці акції отримують книгу «100 років», Миколаївський обласний краєзнавчий музей «Старофлотські казарми» та настільну гру «Мемо-артефакти». Ми зробили отаку музейну гру, і це фотографії, зняті дітьми з інтернатів, які вчилися фотографувати, і як підсумок, ось ця гра музейна. Ви можете використовувати артефакти, музейні експонати, фотосвітлини, зняті дітьми, і гратися. Ми дуже здивувалися, тому що зазвичай у нас діти в музеї, основні відвідувачі, а цього разу це були дорослі люди. І молодь від 30+, і це
таке оптимістичне явище, тому що ми знаємо, що музей не загине, музей буде розвиватися. Антоніна Зимовнова каже, участь в акції взяли понад 300 людей. Нагадаємо, акція «День музейного селфі» в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулася з 16 по 20 січня. Акція була переурочена Міжнародному дню музейних селфі. Олександр Грес, Юлія Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. І це були всі новини на цю годину. Я бажаю вам гарного дня. До зустрічі в ефірі.